повернулася в перший клас, то я б собі побажала бути більш уважнішою, тому що після дитячого садочку мені було цікавіше гратися, ніж вчитися. І треба бути уважною, щоб запам'ятати даний матеріал, що розкаже нам вчитель. І ще треба було більше читати книжок, бо в майбутньому це допоможе мені гарно висловлювати свої думки і гарно розмовляти з своїм співрозмовником. Якщо б я повернувся у перший клас, то я б собі порадив займатися спортом раніше та здобувати нагороди. Адже спорт – це здоров'я, гарна фізична підготовка та міцний імунітет. Бути більш впевненим, вірити в себе та свої сили, не боятися йти до своєї цілі. Помилки – це непогано, помилки – це досвід. Завжди вчитися чомусь новому, адже це приведе до успіху. І не припиняти мріяти, адже всі мрії обов'язково здійснюються. Я б сказала собі першокласниці, що не потрібно боятися школу і потрібно наоборот радіти тому, що ти вчишся, бо ти здобуваєш собі знання і дуже багато друзів. Ти можеш познайомитися з другими дітьми і завести собі нових друзів. І ще ти можеш познайомитися з вчителькою, яка тобі завжди допоможе. Я би собі побажала бути впевненою в собі, щоб в мене були сили і не боятися, коли хтось тебе буде ображати, бити і обзивати, просто не звертати увагу на це і просто робити те, що я хочу. Я би побажала, щоб з першого класу трохи почати вчитися табличку множення, щоб в другому класі я би її знала на пам'ять. Я б собі побажала на українській, щоб в першому класі на українській мові знала все, що вчителька нам каже. І в другому класі я вже розуміла ці теми. Я би побажала вчитися гарно математики, української мови та читання. Ходити в бібліотеку і вчити багато книжок і віршів. Бажаю першокласникам бути впевненим в собі, не боятися йти в перші класи, тому що там ти знайдеш нових друзів, дізнаєшся багато чого нового, навчишся читати, писати і познайомишся з чимось новим. Не боятися вчителів, не боятися виконувати завдання. І так, як я ходжу на спорт, то раджу всім першокласникам початися займатися спортом в першому класі. Я бажаю, щоб ви прийшли в школу, тому що ви там навчитеся і співати, і читати, і писати, і малювати, і все. І познайомитись з вчителькою, з друзями. І буде так всі 11 класів. Я бажаю майбутнім першокласникам, щоб вони не боялися в школу, а йшли туди із задоволенням, щоб вони знаходили собі нових друзів, і вони знайомилися з ними і грали. Щоб вони не боялися всіх вчителів, які в них будуть, щоб вони не боялися школи, щоб могли спокійно писати, там, не боятися, що їх наругають за неправильні відповіді. У мене гарна вчителька, вона тільки буває сварить хлопців, а дівчаток не сварить. Бажаю вам таку саму. Щоб вони не боялись вчителів і дружили з однокласниками. Ну що гарно вчились там, не кричала вчителька на хлопців. Хлопці, які йдуть в перший клас, що слухались вчительку.